нашому житті повсякденно присутні, і вони наповнюють його сповна. Це не лише милі створіння, а ще й потрібно про них дбати. І як же правильно доглядати за тваринами, як їх лікувати, і знає Олександр Білашов, головний лікар мережі закладів ветеринарної медицини. Пане Олександре, я, знаєте, завжди розуміла і бачила, як ви працюєте з тваринами, і я знаю, що будь-яку тваринку можна до вас принести і бути спокійним. Тобто ви і вилікуєте, і порадите, і будете знати, що з нею робити далі. Тож, насправді, тварини в вашому житті – це, мабуть, все. Так? Так. Тварини в моєму житті – це все. У мене багато своїх тварин. Постійно, спочатку з дитинства я займаюся тваринами. І постійно. А чому так? Ви так їх полюбили ще з самого початку? Чи чому вам так подобаються тварини? То є російська мова призвання. Ага. Тобто це вже все на все життя і з дитинства це відбувалося, я так це розумію. Дитинство. Так? Постійно приносили додому тваринок? Приносив. Получав наганяй від батьків, але приносив, залишав, лікував. А кого більше любили? Пташок чи всіх. Так? Всіх. Котиків, собачок? У мене не було ніяких там якісь там забобонів я брав, і маленьких мишенят, ловив їх, якщо вони там бігали десь, і крисок, і птичок, і кроленят, кошенят, цуценят всіх. Я навіть приніс козу додому. Та... Козу принесли? Та поросят було таке. Нічого собі, це скільки вам років було? Ну, почалося це все з 6 років. А козу коли привели? Років в 11. Ну, бачите, який добре, щоб такі це до бабусі приводили чи до Ні, батьків? Це додому? Приватний сектор, але в місті. У місті. Я розумію ваших батьків. Вони, мабуть, одразу побачили, що є хист у хлопця, і треба віддавати його працювати з тваринами, так? І ви потім поступили до ветеринарного закладу, так? Ви вчились, мабуть, так. І отримали освіту, і вже далі пов'язали все своє життя з тваринами. Так, я маю дві вищі освіти за фахом ветеринарним, але ще до того був спеціальне навчання. Ветеринарний коледж, тоді він технікум називався. Ну, все життя я посвятив ветеринарії. І що можна сказати зараз? От, колись ставились до тварин, можливо, інакше. А зараз змінюється підхід і до лікування, і до догляду за ними. Що змінилося зараз і що вас вражає в, тому, в тих змінах, які зараз є? Так, ветеринарна медицина ніколи не стоїть на місці. Постійно, постійно великими кроками ми йдемо, і постійно щось нове, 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 нове. То, що було 20 років тому, то зовсім різні речі, то як кам'яний вік. Угу. Я починав з прикінця 99-го року працювати, прийшов, і зараз це дуже різні напрямки. Нас навчали тільки на сільськогосподарських тварин, навчали основні методики, потім появилися вже дрібні тварини. А зараз вже є направлення екзотичні тварини, зараз є направлення ветеринари, які займаються тільки там шкірою, і ветеринари, які займаються тільки кістками, або ортопеди, які займаються тільки остеосинтезом, або є ті, які тільки птахами займаються, орнітологи, екзотологи, родендологи, дуже багато напрямків. І дуже серйозні зараз є прилади, які можуть допомагати тваринам. Таких не було на початку. Бачите, скільки всього змінилося. Буквально тут 10-20 років пройшло, а які вже результати, так? Ми всі розуміємо, коли заводимо тваринку, що потрібно за нею доглядати, потрібно дивитися і вчасно лікувати. Так от, якщо у нас, наприклад, вдома є багато тварин, ну, я маю на увазі там декілька котів, наприклад, собаки, зараз у багатьох і є, так? Можливо, якась пташка, так? То от на ваш погляд, отакий вже професійний, треба їх час від часу відвозити до лікаря, оглядати, чи ні? Чи як взагалі ставитись до цього процесу? Річ в тому, що тваринка, яка є вдома, вона повинна до лікаря приїжджати, повинна перевіряти їх на інфекційні захворювання. Такі є інфекційні захворювання, як зооантропозоонози. Ці захворювання, вони шкідливі для людини. Вони загальні і для тварини, і для людини. І можна з тваринкою щось таке занести додому і захворіти. Це тваринка, яку ми беремо, так? Тобто її так. Потрібно одразу перевірити? Одразу перевірити, але є такі захворювання, які можуть поступово
прийти з годівлею, з підстилкою, занести якось можна. Ну, такі самі прості, як лишай, знають всі. Трихофітію, мікроспорії можуть занести з якимось підстилкою або на ногах, або ще з сіном може принести. Потім може і людина заразитись. Багато зараз кажуть, що так само, як людей лікують, так і абсолютно здорових людей немає, є тільки недообстежені. От так само кажуть зараз про тварин, що насправді все одно, якщо поведете, то щось знайдуть. Чи це насправді Насправді повністю немає, повністю, щоб було здорове, немає, але клінічно здорова тварина є. Клінічні нормативи, гомеостаз нормальний, це постоянство макроорганізму. У тварини повинна бути нормальна температура, нормальний тургор шкіри, вовна повинна бути нетьмяна, блискуча. Тваринка повинна почуватися добре, нормальний акт дефікації, сечі видалення повинні бути нормальні. Це є клінічно здорова тварина. Але може бути якісь скриті захворювання, які можемо не знати. Ну, потім аналізи покажуть. Так, так. Воно може бути якісь вроджені патології, може бути вроджені, якісь набуті, може бути патології, якісь захворювання, які не бачать господарі, але потім, коли вони приходять, буває дуже пізно. Є таке захворювання, як хронічна ниркова недостатність. До речі, зараз так часто про нього дуже говорять. Часто. Це з кормами пов'язано, мабуть, чи з чим? Це не тільки. Є генетична обумовленість цього захворювання, є не тільки генетична, є і корми, є вода, яка не дуже гарна у нас є, яку випоюють, може то бути за води. Але передусім генетична теж на великому місці. І людина вже починає бачити, що поганої тварини тільки тоді, коли вже нирки відмовлюють. Тоді вже, коли дуже погано ниркам. А чи можна потім вилікувати? Якщо вже на такій стадії прийшли, то якщо як вже, тоді бути? Якщо вже третя, четверта стадія ниркової недостатності, хронічної ниркової недостатності, то вже тяжко. Там, мабуть, тільки пересадку нирки робити. А якщо перша-друга стадія, то її можна лікувати в залежності від того, наскільки уражені там нефрони. А часто доводиться вам чути про те, що, наприклад, пересадили якісь органи у тварин? Чи це рідкість зараз? Зараз це вже не рідкість. Якщо колись це було дуже рідкісне, хтось пробує. Зараз вже передові лікарні, передові хірурги то роблять, але дуже важко то робити. Треба, щоб був донор, споріднений донор, щоб треба була, щоб нормальна група по крові була. І що таке донор? Це після травми. Ти ж не можеш взяти органи тварини, які є здорові. Звичайно. Десь після аварії. То дуже тяжко. Але якщо навіть пересаджувати якісь органи, якісь трансплантанти робити з інших, то треба імунодепресанти спеціально. Дуже багато ліків треба приймати тварини після того лікування. Але можливо все. Але можливо. Бачите, наскільки зараз ветеринарна медицина просто скакнула вперед. І так, ми можемо бачити зараз такі неймовірні результати і досягнення, які, про які ми раніше навіть не чули. Так? Так. А з приводу лікування тут нібито зрозуміло. Треба вчасно все робити. Ну, так само, як і людині. Так само треба лікуватися не тоді, коли у вас вже проблема, і проблема такого вже рівня серйозного, а профілактика. Ось це буде кращим, мабуть. Так? Ліпше профілактувати, ніж лікувати. Профілактика завжди буде дешевше і завжди буде вчасніше, ніж коли лікувати. Бувають такі захворювання, що ти вже не можеш нічого зробити, бо вже прийшли дуже пізно. З приводу годівлі, вигодовування тварин, от зараз стільки багато кормів, і сухі, і там різні, різного виду, переважно рекомендують годувати кормами. Наскільки це правильно? Можливо, все ж треба змішувати, можливо, треба додавати чогось іще домашнього харчування вашим тваринкам, чи не обов'язково? Людині дуже важко балансувати свій раціон, не то, щоб тварині, а свій раціон. Ми іноді їмо тільки те, що ми хочемо, а не те, що нам треба. А тварині ще тяжче. Людина не знає, що треба її тварині. Вона думає, що вона дає там то, що їй навда, бо вона сама то їсть, і тварині буде так ліпше. Насамперед, то не є добре. Професійні корми, вони більш збалансовані до нормального раціону тварини. Хижі тварини, такі як і собаки, і коти, вони хижі, вони хижаки по природі. Вони повинні їсти живу
живе в маленьких тваринах, живий корм, то птички, мишки, ну, у природі. Так. Ми не можемо того забезпечити. А якщо сире м'ясо? Ні? Воно ж не повністю збалансоване. Якщо годувати тільки сирим м'ясом, то буде подагра, мочокислий діатез такий. Буде незбалансування, буде порушення обміну речовин, і потім будуть дуже погані наслідки. Нема тільки одним м'ясом, то дуже погано. Але повинні бути вуглеводні, повинні бути жири, білки. Все це повинно бути у спеціальному співвідношенні. А скільки, людина то не може. Дуже різні раціони для кожного виду, для кожного віку. Можливо, для котів, наприклад, для різних порід різний раціон може бути. Різний раціон. Але якщо кішка з'їдає якусь мишу, вона з'їдає мишу повністю, з'їдає, а вже у шлуночку миші є там що? Зернятка, є там вже травичка якась, і вона напівперетравлена вже ферментами тої миші, яка його з'їла. У кішки Бог не дав ті ферменти, щоб вона перетравлювала зерна або травичку, але вона, з'їдаючи мишку, з'їдає напівперетравлену. Тобто все настільки складно, бачите? Так, і то, а якщо ми даємо якісь каші, якісь овочі, якісь травичку, думаємо, що то кішки буде добре, то не так. Бо кішка не може перетравити рослини походження. Ну, звичайно, було б краще, щоб вони жили у вільній природі, щоб вони харчувалися так, як їм захочеться, але ж ми їх вже приручили. Вони не знають, що таке вулиця, чи там частний будинок, ну, там приватний будинок, наприклад. Так, ми їх посадили в квартиру, і ми вже за них відповідаємо. Так от, як бути тоді господареві? Він повинен розуміти, що кішка там чи собака, вони ж все одно живуть усе життя без свіжого повітря, наприклад, так? Вони мають обмежений раціон, бо це тільки те, що ми їм даємо. І все. Тобто ми їх, виходить, отак от затиснули, обмежили і тепер тримаємо. Я як лікар рекомендую професійні все ж таки корми, бо вони більш збалансовані, вони є ферментовані, вітамінізовані, є мінеральні вітаміни різні. І по віку, і по породах вже зробили. Тому ліпше, ніж виробник кормів, не може зробити людина, але професійні. Дешеві корми, сольові корми, які не професійні, я не рекомендую, бо вони дають теж дисбаланс, вони дають порушення обміну речовин. А нічого, що вони сухі? Нічого. Дивишся отак, от і думаєш, ну що там та тваринка їсть? Нічого. Сухий корм. Вона може достатньої кількості випити води, постійно, щоб була вода в доступі вільному. І то є добре, вони потім потихеньку, але привчати треба до сухих кормів поступово, з народження, з 3-4 тижнів. Кошенят, сусенят привчають, є сухі корми вже для кролинят, але треба знати, що якщо ви даєте сухі корми кролям, то треба окремо ще давати сіно дуже високого якості, бо сухі якісь там гранули, вони не дають повністю забезпечення для кролів, їм треба щось точити, щоб зуби стиралися, бо буде навіть потім дуже тяжкі ускладнення щелеп. Бачите, скільки всього, так? А от орнітологи дуже часто рекомендують, якщо у вас є пташка, наприклад, вдома, то робити такий спеціальний корм, купувати вже в заготовках, дуже дороговартісні такі заготовки із комашок. І потім годувати вже птахів. Чи насправді це є ось такий сенс у тому, бо то ж дорого і не завжди можна купити багато такого корму, а пташка з'їдає достатньо? Зараз в зоомагазинах дуже багато є різних комах, зоофобуси, цвіркуни різні, різні комахи, і мучний черв є дуже багато. І ліпше їх брати вже в зоомагазинах, де їх спеціально вирощують, щоб там не було ніяких інших паразитів, щоб не було там бактерій в цих комахах. Їх навіть консервують, є спеціально вже консерви в цих комах. І птахові потрібно, щоб був там білок, пектин з комах, є недостатність в цьому. Це є добре. Навіть папуги маленькі, хвилясті, вони в природі теж їдять комах, а ми годуємо тільки Ось як. Тобто треба ще для папужок. Якщо вони в природі, вони їдять, але не в тій кількості, як інші там птахи, які постійно їдять комах, але невеликі кількості, там відсотки 15 вони. Які ж найекзотичніші тваринки зустрічалися у вашій практиці? Розкажіть трошки. На моїй практиці дуже багато екзотичних тварин трапляється, бо я приймаю всіх тварин, екзотології, і орнітологією займаюся. Ну,
прийняв на себе, бо довгий час ніхто не того не брав. Не було у нас і в місті лікарів, які займалися екзотичними тваринами, і орнітологією. Навчався на спеціальні курси, їздили на конференції, вивчали, бо спеціального закладу у нас немає про орнітології, екзотології не вивчають лікарів. Так у нас були і дикі тварини, є в приватні зоопарки, які і леви, і ви так і з ними рисі. Не боїтесь працювати? Ну, якщо вони маленькі, так. А якщо великі, то треба їх там спеціальні фіксації робити, присиплення робити, седацію робити, щоб якісь робити. А маленькі тварини у нас є і сурікати, і тхори, і куниці є, різні різновиди гризунів у нас дуже багато. Так ви і крокодилів можете лікувати теж? Крокодилів – це є поікілотермі тварини, це окремо. Я можу деякі, повністю по поікілотермам я не спеціалізуюсь. То спеціальний фах, гідробіологи повинні бути, які займаються тим. Але є такі лікарі, які займаються поікілотерним. Ми тільки декілька видів використовуємо. Крокодила ми тільки там чистили пащі щотижнево, були такі моменти. Ми знаємо, як їм давати ліки. Ну, щоб повністю була спеціалізація на крокодилах, такого немає. Ну, справді дивовижно, що зараз є у нас такі фахівці, які можуть взяти на себе майже усе, майже усіх тварин, так, які є. А люди зараз мають можливість поїхати в інший кінець світу і привезти з собою екзотичну тваринку. А що потім з нею робити? І треба у випадку, якщо вона захворіла, звернутися до фахівця, до спеціаліста. І ось тут добре, що у нас є такі можливості зараз лікувати будь-кого. З приводу виховання, останнє питання у мене до вас. Як же виховувати тваринок так, щоб і ви їх розуміли, і вони були вам друзями? Тварину треба виховувати спочатку. Як вона прийшла до вас, в якому віці вже прийшла, в тому приходити. Ну, взагалі-то ускладнення йдуть у кошенят та у цуценят при вихованні, бо люди беруть собі тваринку і починають її гратися, і думають, що так, до року будемо гратися, а потім будемо вивчати. Ні. Треба робити виховання вже спочатку, як прийшло, з півторамісячного віку, з двохмісячного, скільки не прийшло, треба робити. Бо тварина по ієрархії підіймається у стаї. Все, що в неї є, то той прайд, всі люди, діти всі. І вона повинна в цьому прайді виживати, повинна рости, і якось по ієрархії становитись вище. І вона пробує, ага, вкусила, нічого мені не зробили, ага, оце значить, може далі робити, може пошкарябити, можна там десь сходити в туалет. То треба навчати, показувати, але ніколи не привчайте грубою силою, неможливо бити там руками, ногами, то є погано. Якщо це якийсь спортивний чи якась службова там собака, вівчарка, є спеціальні там лазинки або якісь там поводочки, якому можна прогрозити. І спочатку вивчають, дали якусь там лакомство якесь. Ага, зроби то, не зробив, не дали. Це спочатку. Потім можна вже пригрозувати і повісити той поводок десь на гвіздку, і щоб він бачив, ага, зараз візьму, будеш знати, він вже понімає. Можна десь по полу, щоб хлопнути, щоб бачив. Але якщо це спочатку, якщо вже вирішили до року, вже робити? Там вже треба робити, щоб кінолог займався. Взагалі-то кінологи займаються десь півроку. Але можна упустити ієрархію і до півроку, і буде погано. Ну, я так сподіваюся, що після таких порад, після того всього, що ви нам розповіли, вже ті господарі, власники тварин, вони вже будуть знати усе, що можна робити зараз з вашими тваринками. Я так сподіваюся, що ви ж їх любите, так? Це ваші улюбленці. І ви, звісно ж, хочете, щоб у них було якісне харчування, щоб вони розуміли вас, ви їх розуміли, і щоб вони справді були вам ліпшими друзями. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нас і взагалі за вашу роботу. Ну, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.